Слухайте вчорашні новини. Микола Азаров терміново розшукує у кишенях пересічних громадян 200 зайвих мільйонів гривень на вибори, бо, як виявилось, виділені раніше 365 мільйонів раптово скінчилися. Передвиборчі апетити ростуть з геометричною прогресією. Як каже народна мудрість, чим далі в ліс, тим товщі партизани. Вчора Юрій Луценко виграв у Шевченковському суді справу у генпрокуратури. Суд вирішив, що ізраїльського паспорту в нього нема, не було і тепер ніколи не буде. Генпрокуратура повинна виплатити пану Луценко одну гривню. Так, дешево ізраїльське громадянство не оцінювали з часів переходу Моїсея через синайську пустелю. Вчора міністр транспорту і зв'язку Миколу Рудковського не впустили до порту Южний, що на Одещині. Якщо так піде й далі, його не впустять ні в аеропорти Київщини, ні на залізницю Львівщини, ні навіть на автобусну зупинку Чернігівщини. З вами була радіостанція Свобода. Ви слушали вчорашні новості. А зараз в ефірі програма Пупсня. Здравствуйте! Это программа Пупсня. Позавчера, вчера и, естественно, завтра. И я, ее ведущий, Савик Шостер. Потому що сегодня ми поговорим об українській культуре з политиками, имеющими к ней ну, хоч какое-то отношение. Господин Юнкович, вы хотели. Да? Ми слушаем вас. Дякую, Савик. З культурою в Україні дуже погано. И це, до речі, добре, бо в цьому новий успіх нашого уряду. Дивіться. Чим більше у людини грошей, тим він, так сказать, менш культурний. Це знають всі, хто хоча б раз був у ресторані або іншому закладі культури. Отже, чим менше культури, тим люди багатші на гроші. Це усім відома алгоритма, звіняюся, аксіома. І це дійсно наше велике досягнення. Ви мені пробачте, але я не можу спокійно слухати чергову брехню уряду. Нехай пан Янукович пояснить народу, де у нас взагалі паділася та культура. Вона майже знищена. Спитайте пана Януковича, чи взагалі він знає, що таке культурна людина. Я, е, я вже знаю, що таке культурна. Я тут недавно теж окультурився, придбав собі Бандуру здоровенна така, лак, лакірована з цими клавішами. Як же вона називається? О, этот Петров, так що рояль? Ну, да, рояль, роял, тобто королівська. І взагалі це розмова дова. Я хочу повторити, що у нас лише ілюзія культури. Чого варте вручення щорічного призу найкультурнішому селу? Щороку цей приз розбивають під час святкової п'янки. Українська книга гине через експансію російських книжок. Давайте тоді казати і про перегиби в українізації. Навіщо було перекладати усім знайому хорошу книжку доктора Айболіт і називати її, лікар Ой Хренова? І тим не мені, є одна женщина, котрой пол України ругає, друга половина хвалить. Дякую, Савіку. Не за что, Юлия Владимировна, но ну, это не про вас. Это про Веру Андреевну Сердюк, которую в народе знают как э, Верка Сердючка. И это нормально. Да? До речи, че мороз ей тексты песень пыше. Така ж сама лаконичность, та поэтична доскональность. И рубится це при прямому потуранне уряду. Если можно, примеры, Юлия Владимировна. Будь ласка, возьмем ту же саму Сердючку. Вона провідниця, підлегла славнозвісного пана Рудьковського. Та це що? На наших телеекранах протягом однієї доби можна побачити 234 сцени жорстокості, 113 еротичних сцен і лише один романтичний поцілунок. Та невже! А чому ж тоді я потрапляю лише на вашу рекламу? А я потрапляю лише на вашу. А господа, а я потрапляю і і на вашу і на вашу. Сплошна порнографія. Ні одного поцелуя. Раз уж ви затронули тему еротики, то чому її вважають чуждой культурі вообще і українській культурі в частности. Наша команда так не вважає да? так Савіку. Навпаки. Українська культура вже давно і гола, і боса через недофінансування з боку уряду. Якщо любите культуру, так як кажете, Віктор Федоровичу, де гроші? У нас, шановна Юлія Володимирівна, не тільки гроші на культуру є, а й культура на грошах. Чи знаєте, ви який тираж Івана Франка на 20-гривневих купюрах? А у нас є Леся як і. Українка. Та знай, що Українка, а не росіянка. Прізвище ти забув. Так от вона на 200 гривнях. Тираж, правда, дещо менший. На 100 гривнях, окрім Шевченка, намальовані кабзарі. Мені казали, що навіть сковороду забразили на 500 гривнях. Хоча, якщо чесно, то де та сковорідка, я так ще й не знайшов. А ви в інфрачервоних променях. Подивіться, може, знайдете. Простіть, що вмішувались в ваш спор о культурі, але у нас дзвонок в студію. Слушаємо, ви в ефірі. Вас турбує пересічна людина з міста рівне. Простіться, а ім'я у пересічної людини є? Це не має значення. Я хочу сказати Юлії Володимирівні, що грошей на погашення вкладів Ощадбанку СРСР вона не знайде навіть в інфрачервоних променях. Ну, звичайно, як я це не зрозумів, Юлія Володимирівна хоче надрукувати 500-гривневих сковорідок і ними розрахуватися з вкладниками. Савіку, ви не відчуваєте, що хтось дихає нам у спину? Я ні, а, а що? Здравствуйте, господин Луценко. ви ж що то сказали о інфракрасних лучах? Це вже не має значення. Я хотів не як політик. Я хотів як проста людина. Проста людина запропонувати створити музей культури, але вже передумав. Mm. Ну от сьогодні з нами була неузнаваймая пересічна людина. Ми слушаємо вас, Віктор Федорович. І взагалі, ця проста людина права, нам потрібен музей, у якому б зберігалася від знищення уся наша, понімаєш, культура. Це має бути двох, або навіть я б сказав, трьохкімнатне приміщення. Особливо для вашої культури, Віктора Федоровичу, вистачить і невеличкого стенда пара книжок та страусові туфлі. Пробачте, якщо щось не увійшло. Ну, раз уж ми з вами заговорили о, об обще проектах вроді музея, тут не обойтись без глави государства. Здравствуйте, Віктор Андрійович. Вітаю вас. <кій> Вітаю, мою націю. Якщо можна трохи хочу поділитися, це все, друзі, не є українська культура. Дуже помиляється той, хто вважає, що Україна це одні шаровари та вишиванки. Не одні. Лише у мене вишиванок штук 5, мінімум троє пару шароварів. І така, любі друзі, картина скрізь по країні. Давайте замислимось, чому мільйони українців. Не читають газет та книжок рідною мовою. Це що? А от коли народна депутатка від Євробачення скаче по сцені в шкіряних трусах з майже голим балетом і кричить, як дикун, хей-хей-хей, це нормально? Юлія Володимировна, даремно ви починаєте. Я ж не згадую про лідерку опозиції, що ходить з розпущеною косою і в недолатаних джинсах. Але я не про те. Ми з вами унікальна нація, яка заслуговує на розумних культурних політиків, що знають та цінують культурну спадщину. Я не хочу нікого образити, але у той час, коли одні культурно збирають черепки, інші займаються бозначим. І нарешті головне: аби не потрапити в полон до ідеології малоросійства, необхідною умовою збереження єдності української нації. Є єдина українська державна мова. Це ще з якого боку глянути. Якщо ми втратимо мову російську, то як тоді наші мужики будуть висловлювати свої суцільно мужські емоції під час, наприклад, культурного відпочинку? І давайте чесно, Юлія Володимирівна. От Якщо академік Юхновський себе по пальцях молотком вдарить, то на якій мові він перше слово вимовить? Ви знаєте, мені друзья со Львова позвонили і розказали, що там висят плакати э, такого плана. Матюки роблять з тебе москаля. Мне это дико. Не знаю, как нашому очередному телезрителю мне дико. Нам из Москвы, кстати, звонят. Алло! Алло, следующий дорогой от До телевизора говорит, да? Как интересно. Какой канал не знает честное слово? Мы вас слушаем. Ваш вопрос э, гостям в студии. Пожалуйста, конкретно. Меня зовут Джаншут, я из Москвы. Вопрос такой. Если матюки деляют меня москаля, то нужна ли мне теперь регистрация в Москву? Или нет? Я сейчас скажу, як я вже вмію. Не надо, спасибо. Ми тут і так в курсі. Или кто хтось хоче добавить, а? Савіку, я пропоную принципово нові стандарти вітчизняної культури. Ми зберемо кращих представників інтелігенції в заповідник. Ви десь бачили в світі заповідник культури? Це буде український ноу-хау. Ми станемо носіями культурних цінностей. Да ви ж і так їх носите, Юлія Владимировна. Доларів на 500 не менше. А ще безсовісно натякаєте на мої звичайні страусові туфлі. І останнє. Це я хотів сказати останнє слово, але зрозумів, що слів тут буде замало. Тому я віддаю свою останню сорочку заради порятунку вітчизняної культури. Беріть у свій музей культури, мені ще вище. Спасібо, пані президент. Ну что ж, время нашего эфира подошло к концу. Я напоминаю, что мы говорили сегодня об украинской культуре и, как обычно, самой культуры ни в разговорах, ни за разговорами не увидели. А пока мы прощаемся с вами до завтра. С вами была информационно-аналитическая программа "Пупсня", в которой всегда будет прошлое, будущее и у которой нет ничего настоящего, да? Кроме, естественно, меня Савика Шустера.